На часі новини. В студії працює ведуча Катерина Шевчук. Вітаю вас. Спецкомісія з розслідування падіння Су-27 збирається у Староконстянтинові. І стало відоме ім'я американського пілота, який загинув. Про це повідомив тимчасово виконуючий обов'язки начальника прес-центру командування повітряних сил Збройних сил України Дмитро Струтинський. Нагадую, винищувач Су-27 розбився 16 жовтня близько 17-ї години поблизу населеного пункту Уланів Вінницької області. Злетів він із аеродрому у Староконстянтинові, повідомив Андрій Агєєв. Екіпаж літака складався з двох пілотів – українця Івана Петренка та пілота повітряних сил Нацгвардії штату Каліфорнія Сполучених Штатів Америки Сета Нерінга. Обоє загинули. Винищувач Су-27 належав 831-й бригаді тактичної авіації із Миргорода Полтавської області. Військова прокуратура Центрального регіону продовжує розслідування падіння військового літака. На місці працює група офіцерів командування повітряних сил Збройних сил України, провідні спеціалісти літаючої лабораторії та інші фахівці. На даний час вони збирають матеріали для розслідування та встановлення причин авіакатастрофи. Попередніх висновків поки що немає. За заявами Національної поліції, які вони заявляють, те, що були знайдені бортові самописи літаки. Багатонаціональні навчання «Чисте небо» 2018 після аварії літака продовжуються. Про це нам телефоном повідомив офіцер регіонального медіа-центру Міністерства оборони України Андрій Агєєв. За його словами, у навчаннях братимуть участь усі військовослужбовці та на усіх типах літаків. Скасували заходи для представників засобів масової інформації. Хода за свободу саме зараз розпочалась у Хмельницькому. Про це повідомила організаторка заходу Оксана Устинова. Приурочений він до Європейського дня боротьби з торгівлею людьми, який відзначають 18 жовтня. Мета акції – інформування громадян про небезпеку потрапляння у ситуацію торгівлі людьми, каже Оксана Устинова. Хода за свободу розпочалася на Майдані Незалежності. Далі учасники акції пройдуть вулицею Соборною та Проскурівською до Хмельницького кінотеатра імені Тараса Шевченка, де відбудеться прес-конференція. Детальніше про акцію розповість моя колега Тетяна Ворожцова у наступних випусках новин. 196 дільничих офіцерів поліції обслуговують населення Хмельницької області. В середньому один дільничий обслуговує понад 6,5 тисяч сільського населення та майже 8 тисяч людей, котрі проживають у містах. Про це повідомила член громадської організації «Астар» Юлія Мазур. Саме вони взялися за розробку грантового проекту «Адвокаційна компанія у сфері організації дільничих офіцерів поліції на місцевому рівні». Що це за проект та як сьогодні працюють дільничі офіцери на Хмельниччині, дізнавався Михайло Жила. 15 населених пунктів в Волошинській та Лісогриневецькій об'єднаних територіальних громадах обслуговує дільничний офіцер Хмельницького райвідділу поліції Сергій Гончаренко. Загальна кількість населення у цих громадах нараховує майже 9 тисяч чоловік. Приходжу на роботу, отримую автотранспорт, по мірі можливості отримую планшет робочий, на який приходять повідомлення. І на 9-ту годину приїжджаю сюди до сільської ради Олишина або Лісовий Гринівець. Якщо є якісь повідомлення в даному населеному пункті, я їх вирішую і вже тоді поступаю вже в розпорядженні керівництва. Якщо десь потрібно виїхати чи якісь там заходи здійснюються з моєю участю. Жителька Олишина Алла Понасюк зверталася до дільничного з проханням, аби той провів виховну роботу з її 16-річним сином. Завідувачка Олишинським клубом Лариса Дейчук викликала дільничного через бійки у місцевому клубі. Син неслухняний в мене був, визивали, але він нам допоміг. Ну, не слухався, тікав, в школу не йшов. Так, Сергій Володимирович? Не слухався мене, але зараз все добре. До дільничного багато разів зверталися, і багато людей, і тут були крадіжки. В клубі була бійка, і під клубом я визивала, і участковий розбирався з дітьми. Для поліпшення роботи дільничного офіцера в Олишинській об'єднаній територіальній громаді планують закупити камери спостереження. Вартість однієї – 20 тисяч гривень, каже голова Олишинського ОТГ Віталій Осядлий. Зараз ми прийняли програму про розвиток співпраці з поліцією, маємо закупити відеокамери, поставити в населених пунктах при в'їзді і виїзді з населених пунктів, щоб працівники поліції могли відстежити, якийсь автомобіль проїде. Сергій Гончаренко дільничним працює з 2014 року. Каже, тоді обслуговував 3 тисячі населення. Після реформи правоохоронних органів у 2016 році штат дільничних в області з 383 посад скоротився до 143.
Та у 2017 році штат збільшили на 53 посади. Загалом до реформи поліції дільничний обслуговував 3,5 тисячі населення, після 10 тисяч. Такі дані наводить член громадської організації «Астар» Юлія Мазур. Саме вони взялися за розробку грантового проєкту «Адвокаційна компанія у сфері організації дільничних офіцерів поліції на місцевому рівні». Суть проєкту полягає у тому, щоб дослідити, як реформа 2016 року вплинула на діяльність дільничних поліцейських на місцях. І саме як від цієї реформи, чи погіршився, чи покращилося рівень безпеки у громадах, а саме на рівні ОТГ. При спілкуванні з поліцейськими ми в них запитували, які взагалі от є зараз нагальні такі проблеми. Вони говорили, що дуже збільшилася кількість навантаження на одного дільничного поліцейського після реформи. У 2016-2017 році була затверджена інструкція по організації діяльності поліцейських, і дане навантаження воно було зменшено. І зараз встановлюють в середньому по Україні 6600 осіб. Але це все одно в два рази більше, ніж до проведення реформи. На Хмельниччині проект будуть проводити у Колибаївській, Наркевичській і Сатанівській об'єднаних територіальних громадах. В його рамках дільничні офіцери анонімно відповідатимуть на спеціально розроблений опитувальник. З наступного тижня і до середини грудня будуть проводитися інтерв'ю. Михайло Жила, Віктор Кривий, новини Поділля, Центр. Прем'єрний показ мультидисциплінарного проєкту «Розділові» відбувся у Хмельницькому міському будинку культури. Обласний центр став одним із чотирьох міст України, де його презентували. «Розділові» – це перформанс режисерки Ольги Михайлюк та українського поета Сергія Жадана. Свої вірші він зачитував у музичному та відеосупроводах. На прем'єрі мультидисциплінарного проєкту «Розділові» побувала моя колега Анастасія Олексюк. Подробиці у сюжеті. Мультидисциплінарний проєкт «Розділові» створений у 2014 році. За цей час у ньому змінились не тільки текстуальне наповнення, а й додались нові учасники із Білорусі та Польщі. Це дуже особливий проєкт, одразу треба зазначити. Його учасники живуть в різних містах, навіть в різних країнах. Тобто музиканти у нас приїхали з Польщі і з Білорусі. І учасники цього проєкту, вони мають дуже багато власних якихось там індивідуальних творів, проєктів. Кожен в своєму напрямку, але от раз на рік, раз на рік вони збираються в Розділові. Перформанс «Розділові» авторства режисерки Ольги Михайлюк та українського поета Сергія Жадана у Хмельницькому демонструється вперше. Щоб побачити проєкт вживу, Денис Карабань приїхав сюди із Сум. Розповідає, що із творчістю Сергія Жадана знайомий вже близько 16 років. Так склалося, що мені простіше приїхати в Хмельницький на Жадана, ніж він приїде до нас. Проєкт «Розділові» мені цікаво, як це поєднується його вірші і музика там, де він, якщо можна так сказати, співає в собаках, то тут він просто буде начитувати і це буде щось гратися. Тобто цікаво таке поєднання. Хмельницькі вчителі Людмила Міль та Валентина Ксьонова прийшли на презентацію проєкту із бажанням дізнатись про нову сучасну поезію. Вчителі повинні все бачити, все чути. І вони повинні йти в ногу, якщо так можна сказати, з часом. Тому учителі тут і присутні. Очікую гарних, приємних вражень. Запросила мене моя учениця. Я спочатку так сприйняла з долею такого, іронії, скептицизму. Кажу, Оксана, я цей модернізм сучасний, напевно, не зрозумію. Вона каже, от ви прийдіть і побачите. Проєкт «Розділові» поєднує у собі живу та електронну музику, поезію та рухомий відеоряд. Це така ціла історія поетична, яка поетична, музична і візуальна, тут я себе поправлю. Вона буде тривати близько 2 годин. В цьому, мабуть, і перевага таких творів мистецьких, що кожен може для себе проінтерпретувати по-своєму. Ну, тому що, ви знаєте, поезія, музика, візуальна – це такі дуже об'ємні історії, які про все одночасно. Мені здається, що от ви будете запитувати в глядачів, які вийдуть з вистави, що кожен про щось своє розкаже, про що був цей твір. Презентація оновленого проєкту «Розділові» відбувається раз на рік у різних містах України. Анастасія Олексюк, Володимир Паламар, новини Поділля, Центр.
Кубок України з універсального бою серед чоловіків та жінок стартує сьогодні у Хмельницькому. Повідомив заступник керівника обласного осередку Федерації універсального бою України Андрій Чудик. За його словами, заявки на участь подали близько 180 спортсменів із 14 областей України та міста Київ. 17 жовтня о 16 годині змагання проводяться в двох версіях – лайт-версія і класична версія. Попередні заявки на участь у змаганнях подали збірні команди від 14 областей України та міста Києва. Планується близько 180 спортсменів. Андрій Чудик каже, місцеві спортсмени мають найбільші шанси на перемогу. Вони кількісно та якісно переважають іногородніх учасників. В Хмельницькій області універсальний бій розвивається з 2011 року. За цей період у нас вже є в колективі три майстри спорту міжнародного класу, це три чемпіони Європи. Я в тому числі в 2015 році є чемпіоном Європи з універсального бою. Також на даний момент 21 майстер спорту України в складі збірної команди Хмельницької області. Це всі новини на цю хвилину. Побачимось.